Їхими Шахтар мінімально поступається Арсеналу у Лондоні. Твій аналіз цієї грі? Звісно, перші 20-25 хвилин були дуже важкі для нас, тому що це все-таки одна з топових команд у своєму світі. І ми трохи. Адаптувалися, я б сказав, так напевно, до їхньої гри, до того як вони пресингують, що вони роблять з м'ячем. Але після цього ми показали наш характер, і саме за рахунок я вважаю, бажання, характеру, ми змогли трішки переломити гру та взяли в декілька-декілька моментів е, м'яч під контроль та в цілому гру під контроль, і мали наші можливості також для того, щоб забити. Відштовхуючись від твоїх відчуттів саме там на футбольному полі, як такий футбольний грант, як Арсенал, відчувався? Знаєш, от саме перші хвилини вони відчувалися як швидші, більші, як будь то на одного гравця більше грає за Арсенал. Але я ж кажу: після того, як ми адаптувалися та трішки в гру, ми вже до них звикли і зрозуміли, що проти них можна грати і грати в наш футбол. Що сьогодні у вашому виконанні, саме в обороні, спрацювало найкраще? Чи вдавалося якісно діяти проти гравців арсеналу? Я вважаю, що так. Звісно, в них були і подачі, і моменти, але без цього ніяк. Але ми боролися, ми підстраховували друг друга, кожен кожного. І, звісно, за рахунок, напевно, цього, що ми саме. Сражалися на цьому футбольному полі і допомагали друг другу. Ми змогли не пропустити більше одного голу, Та це, мабуть, якесь було нещастя, бо м'яч так позарадницьки залетів, що немає навіть слів. Який момент, на твою думку, став ключовим в цьому протистоянні? Та чи відчувалося, що хід гри може піти на користь Шахтаря? Так відчувалося. Саме останні 20-30 хвилин ми. Взяли м'яч під контроль, і я думаю, що гравці арсеналу це відчули. І саме це можливо десь їх трішки підломило. Вони також люди, вони також фізично можуть виснажуватися, як і ми. Але ми за рахунок характеру змогли взяти гру під свій контроль та мали наші шанси і мали дуже гарні можливості для того, щоб забити і вирвати як мінімум нічого. Очікували, що Дмитро Різник може сьогодні потягнути пенальті, як то кажуть. Що йому взагалі казали після цього епізоду? Звісно, якщо ти пам'ятаєш ще за Ворсклу Діма дуже класно тягнув пенальті, і, насамперед ну напевно нічого не відрізняється для нього. Теж удар з позначки, просто гравець б'є, він прочитав чи просто гар, дуже гарно зайняв позицію? Я не знаю, це його воротарські штучки. І, звісно, ми раділи за нього, і це дало нам також поштовх рухатись вперед. Якщо підбивати підсумки по сьогоднішньому матчу, то які висновки варто зробити напередодні всіх наступних єврокубкових матчів? Що, якщо ми можемо грати проти арсеналу, команда, яка бореться у найсильнішій лізі світу за чемпіонство, та я вважаю, що вони будуть боротися за перемогу в лізі чемпіонів, це однозначно. Ми повинні виходити і грати у свій футбол і показувати наші найкращі якості з кожною командою, з якою ми будемо зустрічатися у майбутньому. З позитивного сьогодні було немало присутніх саме українських вболівальників. Що ти взагалі можеш сказати стосовно цього? Я хочу подякувати нашим фанам, тому що я, коли вийшов на розминку, це було дуже приємно та, чесно кажучи, неочікувано побачити, стільки наших фанів майже весь кутовий був забитий знизу і доверху. І було чутно під час гри, як вони підтримували нас, як вони співали. І звісно, і дуже велике дякую усім нашим фанам, хто зараз в Україні, хто підтримав нас по телевізору, і звісно, нашим воїнам, які яким ми сподіваємося, що ми, незважаючи на результат, подарували позитивні емоції. Дякуємо тобі. Дякую.